Марафон продовжимо разом із Андрієм Набоком. Керівник з розвитку фіксованого інтернету Мінцифри з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, слава Україні! Добрий вечір, героям слава! Знаєте, нині зв'язок на вагу життя. І от ми стикнулися з тим, що коли є віялові відключення, то спочатку немає світла, а потім згодом зникає інтернет. І от нині дистанційна робота, освіта, які хоч якось рятували, вони тепер під питанням. От поясніть, наскільки критична зараз ситуація, наскільки були уражені станції операторів? На щастя, станції операторів не були вражені, це десь поодинокі випадки. Зараз найбільша проблема, власне, з електроживленням. Коли зникає світло, всі люди одночасно починають користуватися мобільним інтернетом, і, на жаль, базові станції мобільних операторів не витримують великого навантаження, особливо у спальних районах густонаселених міст, і перестають працювати. Тому, власне, не можу сказати, що зараз ситуація рухається в кращу сторону. Маємо велику кількість скарг, що разом зі світлом, власне, зникає інтернет. Зараз провайдери максимально намагаються знайти рішення для того, щоб модернізувати свої мережі і щоб у людей, власне, була можливість користуватися інтернетом під час блекаутів. Дякую, що пояснили. Тоді, напевно, давайте звернемося до наших глядачів, щоб без нагальної потреби не заходили через мобільний інтернет, аби інші люди, які дійсно потребують зв'язок, щоб дізнатися, що з їхніми рідними все добре, нудьгуйте, поки вимкнули електрику, читайте книжки електронні, але не займайте мережу. Я вас правильно розумію, так? Тут дуже важливо додати, гарна порада, щоб не перевнавантажували мобільні мережі. Варто зазначити, що треба звертатися до своїх провайдерів домашнього інтернету, тобто ті провайдери, які надають послуги по фіксованих лініях, та просити надавати енергонезалежний інтернет. На жаль, таких провайдерів зараз небагато. І це досить таки фінансово складний проєкт, тому я раджу кооперуватися із своїми сусідами і звертатися не самостійно, а разом з своїми власне сусідами. Оскільки, знову ж таки, це досить фінансово затратна історія, я раджу за можливості, якщо оператор до вас лояльний і погодився зарезервувати свої вузли для того, щоб надавати енергонезалежний інтернет, за можливості прошу проплачувати наперед абонентську плату для того, щоб оператор зміг якомога швидше закупити необхідне обладнання і надати цю послугу. Ну і, звісно ж, зарезервувати необхідно своє домашнє обладнання, тобто це Wi-Fi роутер. Якщо навіть інтернет-провайдер модернізує своє обладнання, то, власне, в квартирі теж необхідно забезпечити резервне живлення для свого обладнання. Тобто, починаючи з джерел безперебійного живлення, є дорогі рішення на базі систем збереження електроенергії, є там дешеві рішення на базі звичайних автомобільних акумуляторів. Зараз в інтернеті багато є інструкцій, як це зробити, тому треба шукати і пробувати, власне. Але рішення насправді є. А які зараз от відносини бізнесу? Ви сказали, що операторам це дороговартісне обладнання, затратно. Як держава може підтримати і чи планує операторів підтримати в цьому питанні, аби у нас був зв'язок? Ми вже почали таку підтримку ще з весни. Ми операторам, перш за все, в зонах прифронтових надавали електрогенератори. Наразі ми відправили запити на наших європейських партнерів для того, щоб ще більше таких генераторів отримати, для того, щоб отримати акумулятори, які так необхідні для наших провайдерів, оскільки ті акумулятори, які стояли до цього, вони очевидно, що деградували та не мають вже такої достатньої ємності для того, щоб підтримати автономну роботу мереж. Додатково ми просимо наших європейських партнерів, це оптоволоконний кабель для внутрішньодомової розводки. Це все допоможе, відповідно, операторам якомога швидше модернізувати мережі.
Окрім того, ви знаєте, що було прийнято рішення скасувати мита на везення електрогенераторів, на везення акумуляторів, і відповідно витратна частина провайдерів саме на акумулятори і електрогенератори є найбільша. І, власне, прийняте рішення про скасування мита значно знизить ціну для підтримки роботи мереж під час блекаутів. Пане Андрію, а старлінки у разі критичної ситуації, чи будуть вони використані, чи вони вже всі відправлені на фронт і у фронтову зону? Не всі старлінки на фронті. Частину старлінків ми передали інтернет-провайдерам. Це от останній такий яскравий кейс був у Харківській області після деокупації території. Там старлінки були в основному як джерело трафіку для станцій мобільних операторів. Окрім того, наприклад, в Ізюмі було організовано 4 публічні точки доступу до Wi-Fi. Але Starlink під час саме блекауту, під час вимкнення світла, він може допомогти для як засіб зв'язку для критичних об'єктів, соціальні об'єкти, критичні об'єкти, енергетика, да, тобто. Але це не про масове використання. Так, я зрозуміла, що це не для того, щоб посидіти в інтернеті. Пане Андрію, я вам дякую за відповіді, за те, що доєдналися, знайшли час. Будемо на зв'язку. Це був Андрій Набок, керівник з розвитку фіксованого інтернету Мінцифри.